Оте гібриди – це з одного боку новітня група лілій, а з іншого боку перший сорт цієї групи створений був іще в 50-ті роки. А тепер про різноманітність лілії. Лілії цієї групи теж досить різноманітні. В принципі, для спеціаліста вони всі схожі між собою, я бачу між ними спільне, але тим не менше сорти буває відрізняються. Наприклад, ось цей сорт «Містер Кас», от він один з небагатьох, який дуже зав'язує насіння, плоди й насіння. Це взагалі не типово для цих сортів, повторюся. Для вас, якщо ви не займаєтесь селекцією, це не потрібно і вам треба буде обламувати ось ці верхівки. Бачите, ось обламувати, вони вам зовсім не потрібні. Навіщо? Вони будуть виснажувати цибулину. Ось такий вигляд матиме сорт «Містер Кас» восени. Бачите, зараз вересень і він тим не менше зелений, такий прекрасний, дуже декоративний. Видаляємо. Не потрібні нам зовсім коробочки. Є інші сорти цієї сортогрупи. Наприклад, ось перед нами це шахрезада. Вона належить до високих і з дуже великим діаметром стебла, тому вона майже не потребує підв'язування. Попри те, що суцвіття в неї велике і навіть може бути ще більше, ніж ось тут показано. Теж бачите, такий специфічний вигляд у неї, і вона квітує трошки пізніше за інших. Взагалі це пов'язано з тим, що шахрезада і близький до неї сорт іще Black Beauty, квітки в них досить схожі між собою, але не так, щоб дуже. Тобто вони відрізняються. В шахрезади, наприклад, більш потужне суцвіття буде. Натомість Black Beauty цікава в історичному плані, тому що це перший сорт оте гібридів, який був взагалі створений у світі, зареєстрований. І це дуже давній сорт. Він був зареєстрований ще у 50-ті роки. І тут ми підходимо до селекції цих сортів. Справа в тому, що з точки зору генетики, вони всі є триплоїдами. От ми, наприклад, ми люди, і більшість рослин, тварин, вони диплоїдні. В нас є половинка хромосом від мами, половинка від тата. Це забезпечує нам нормальне існування. От для тварин це взагалі типово. У рослин трошки хитріше, у них набагато складніші організація, може бути розмноження, можливо, в них вегетативне, таке, якого не буває в нас. Тому в рослин бувають життєздатні рослини з порушенням плоїдності, це називається. Тобто, коли хромосом не два набори від мами і від тата, а іще один, або від мами, або від тата. Ну там знову ж таки, по-різному, це вже спеціалісти цим займаються. Просто так насіння такі рослини не зав'язують. Але іноді бувають окремі особи або окремі сорти, які здатні на зв'язування таких насіння. Або ось як цього року була надзвичайно велика спека. Ультрафіолет, сильний мутаген, і він теж посприяв тому. Це не означає, що там всередині будуть плідні насінинки. Потім ця гарненька коробочка може виявитися повністю стухла всередині і бути без насіння. Ну, тобто, нам, селекціонерам, це важливо, вам, як квітникарям-любителів, це зовсім не потрібно. А для того, щоб створювати нові сорти, селекціонери Голландія і Північна Америка, Сполучені Штати та Канада – це два основні центри, де створюються нові сорти. Там їх схрещують і вирощують на штучних середовищах. Тобто там насінинка оця буде розвиватися, але це потребує спеціальних лабораторій, спеціального обладнання, там фірми цим займаються, спеціальні спеціалісти, яких у нас, на жаль, немає. Ми поки що тільки споживаємо ці рослини, ну і пробуємо використати ці такі традиційні методи селекції. І іноді в нас щось виходить уже ось від цього сорту «Містер Кас», є сіянці. Чесно кажучи, вони гірші за свою маму поки що. Ну, подивимося, що з них буде далі. Можливо, їх вдасться використати в подальших схрещуваннях. В них у всіх будуть квітки великі, плоскі, повернуті донизу. Іноді будуть квітки повернуті вбік. А іноді будуть, ось як у Black Beauty або в цієї шахрезади, квітки дуже сильно вивернуті. От я пальцями це показати вам не можу, такі наче чалма. Тому іноді в каталогах і квітникарські фірми, і наші, і голландські їх дають як лілії тигрові, або лілії тюрбани, або лілії чалмоподібні, туркс, англійське слово таке, це форма квітки. Але це все теж будуть, частина з них теж будуть оте гібриди, просто треба знати, які сорти куди належать. А в той же час є невелика група сортів, на жаль, поки що вона дійсно невелика, ось мені точно відомо, є такі авокадо і є Єлоїн, у яких ось такі, такого габітусу рослини, більш потужні на трубчастих, їхні квітки
трубчатої форми, і вони дивляться догори. Вони дуже красиві, дуже такі красиві, не дуже великого розміру, але надзвичайно витончені, і з них шикарні букети. Але знову ж таки повертаємося до сильного запаху. Цей запах, він продовжує залишатися, тому наречена на весіллі буде дуже красива з таким букетом, але це буде дуже задушливий запах.